мрія. Кожна квітка, стрічка, колір, кожен орнамент та техніка вишивки розказує свою неповторну історію, розповідає про особливості побуту, звичаїв та обрядів. А зараз історична мить на головній сцені області. З'являється ті комплекти костюмів, яких не вистачало в колекції першого в Україні, єдиного в світі, музею історії українського хореографічного мистецтва. Це ті костюми, які сьогодні об'єднали краще дитячі колективи народного танцю нашого міста. Житомирська поліція і стійка, незламна Слобожанщина. Це вже наша історія. Завдяки нам всім колекція костюмів всіх регіонів України в музеї зібрана. А зараз на сцену запрошуємо всіх учасників вишиваного кружала. І під ваші бурхливі оплески зустрічаємо керівників колективів Бронісов, Світанов, Алегро, Часпік, гостя Кукаски, Метелиця, Надія, Вікторія. Сьогодні всі колективи отримують почесні подяки за організацію цього неповторного дійства від патріарха української хореографії, народного артиста України, засновника легендарного ансамблю «Ятрем» Анатолія Михайловича Кривокижія. Червня 2023 року. Це день навіки закарбується в історії нашого рідного міста, в історії музею українського хореографічного мистецтва і в серцях кожного з нас.